Один з найдавніших санаторно-лікувальних закладів області – це Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня. У цьому році відзначає свій 55-річний ювілей. Чим же ж живе заклад сьогодні, дізнаєтесь із нашого матеріалу. Пані Валентина з Полтавщини намагається регулярно приїжджати до Знам'янської бальнеологічної лікарні, аби пройти черговий оздоровчий курс. Ну, вже, може, більше десятки років. Буває, підряд приїжджаю, буває, через рік, через два. Ну, як виходить, так не то. Ну, лікування, ну, просто себе, вже така в мене хвороба, четверта стадія, ну, від колінних суглобів. Треба операцію робити, ну я просто себе приїжджаю сюди, і мені на рік вистачає лікування. Основна процедура, яку приймає жінка, це радонові ванни. Саме у Знам'янці знаходяться цілющі джерела з цим елементом. Радонова вода в нас, по-перше, концентрація лагідна, така, яка підходить для пацієнтів з захворюванням серця, захворюванням судин, дозволяється, крім захворювання хребта і суглобів, а також те, що в неї є, вона містить унікальний склад. Формула її містить дуже багато різних хімічних речовин, яка робить її неповторною не тільки в Україні, але й в світі. Тож основний спектр процедур зосереджений саме на воді, збагаченій радоном. Да, обійні процеси покращуються і в цілому дуже такий антистрес, ефект потужний. Тобто зараз, саме те, що зараз дуже потрібно, відчуття також півгодини і дуже чудові відчуття. Це така сучасного останнього покоління гідромасажна ванна. Надають у закладі послуги, спрямовані на лікування та реабілітацію пацієнтів із захворюваннями опорно-рухового апарату, серцево-судинної, нервової, ендокринної, статевої систем, шлунково-кишкового тракту. Ми маємо дуже широкий вибір процедур. Це бальнеотерапія, це теплолікування, світлолікування, лікувальна фізкультура. Це такі процедури, як озонотерапія, як витягування хребта трьох видів, це пресотерапія, гірудотерапія. У перші місяці повномасштабного вторгнення заклад тимчасово припинив свою роботу за основним профілем. Натомість відчинив двері для українців, що змушені були тікати від війни. За два місяці лікарня прийняла понад 1200 переселенців. Відновили роботу у травні минулого року, зберегли колектив, пережили блекаути, а зараз розробили програму щодо реабілітації військових. Документ вже подали на розгляд в обласну військову адміністрацію. За рахунок обласного бюджету планується виділити від 3 до 5 мільйонів гривень. І це дозволить військовослужбовців, які були звільнені з військової служби за станом здоров'я, які потребують реабілітації, дозволить, ну, тобто на рік це до 400 людей. А в подальшому ми також плануємо і діючих військових, щоб вже, тому що зараз, враховуючи військовий стан, ми це зробити не можемо, є військові госпіталі, але ми рухаємось до того, щоб і нам дали такий дозвіл, щоб ми діючих військовослужбовців приймали на лікування. Не дивлячись на воєнний стан, заклад розвивається. Лише протягом останнього року придбали дві сучасні гідромасажні ванни, одна з них безконтактна. Чекають на поставку обладнання для реабілітації інсультних хворих. Ремонтують кімнати і облаштовують територію, аби і надалі нести звання обласної здравниці, здобуте протягом 55-річної діяльності. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини СІБІН.